Час розповісти вам про новий цікавий проект, народжений у Дніпрі. Це лише джаз, який щойно представив програму «Ukrainian». Учасники формації – подружжя Дар'я та Михайло Лишенків, Сергій Артемов та Дмитро Литвиненко. Хлопці, до речі, у джазових колах хвилюючого міста більше відомі як «Vibe Trio». А у лише джазі вони зазвучали абсолютно по-новому. Несподіваним джазовим звучанням відомих на всю Україну пісень – насолодився наш Фауст. Це Дар'я Лишенко, співавторка проєкту «Лише джаз». Із музикою доля її звела ще в дитинстві. Закінчила музичне училище імені Глінки клас кларнету. Але гра на інструменті стало хобі, а по-справжньому захопив спів. Зі світом джазової музики Дар'ю 11 років тому познайомив її чоловік Михайло, відомий у Дніпрі джазовий піаніст. Відтоді Даша частенько виступає у різних джазових колективах разом із Михайлом та його друзями. Одного разу вона запропонувала чоловіку ідею сімейного проєкту. Все хотілося не тільки названня, от іменно тому проєкту, в якому ми участвуємо все время вместе з мужем. І фамілія у нас Лишенко. І як-то хотілося, щоб це було зв'язано з джазом, і родилось таке названня «Лише джаз». Нам воно дуже подобалось, всім воно подобається на слух, так як у нього є определена алегорія. Вот. И как бы периодически мы собираемся, появляются какие-то идеи, мы давайте что-нибудь поиграем. Окрім подружжя Лишенко, у складі лише джазу ще два учасники – Сергій Артемов на басу, Дмитро Литвиненко на барабанах. Цей виступ у такому форматі не є прем'єрним. До цього встигли показати програму атмосферних пісень Нори Джонс і ще одну присвячену пам'яті композитора Джорджа Гершвіна. А саме цей концерт для них є чимось дуже особистим та стихійним, зізнається співачка. Ідею «Ukrainian» Дар'ї підказала стаття в мережі про українську популярну музику різних часів. Прочитане занурило дівчину у спогади. Така ностальгія прям за серце взяла, думаю. Надо что-то такое сделать. Я Мише говорю, давай возьмем, поиграем украинские песни. Вот внезапно. Он так, такой, ну как-то, говорит, я даже не знаю, что с ними делать. Я говорю, ну давай попробуем, ну вот рискнем. Вот. Мы рискнули, когда в процессе репетиции начали работать над этим материалом, нам понравилось. Вот сегодня можно будет услышать, что из этого вышло. Отже, музиканти виконали джазові версії пісень Скрябіна, Бумбоксу, Океану Ельзи, Джамали, Сергія Бабкіна, гурту «Один в каное» тощо. Старі і нові, знамениті та маловідомі композиції. Я думаю, що це дуже зацепить. Дуже цікаві аранжировки Міша зробив. Дуже багато пісень я сам слухав раніше, коли ще слухав рок-музику, поп-музику, ще в юності. Дуже багато пісень Скрябіна, Океана Ельзи, там із перших. Мені завжди подобалася ця музика. Програму складали близько місяця, кажуть джазмени. Якихось конкретних критеріїв вибірки треків не мали. Головне, пісні мали бути популярною музикою, не попсою. А загалом переважно обирали те, що запало в їхні серця та ще мільйонів українців. Обсуждали все время, Миша где-то в туре, я пишу, а вот эта песня, а он, да не знаю, я ее не слышал, ну давай послушай, он что-то вспоминал. Было очень прикольно подбирать репертуар, потому что начинаешь вспоминать свои 12 лет, вот эти, когда по радио что-то слушаешь, запишешь на кассету, в общем, такой приятный был процесс подбора песен. Хочется в какой-то степени побаловать зрителя, хочется попробовать себя с другой стороны. Конечно же, хочется поддержать просто украинскую культуру, потому что я считаю, что сейчас популярная музыка украинская именно находится на каком-то здоровском таком подъеме, и с музыкантами популярными играют джазмены в их коллективах. И хочется это поддержать и немножко сделать акцент на этом, и обратить внимание людей.